Сам вдома. Маленький хлопчик залишився на самоті вдома і, ймовірно, став причиною виникнення пожежі квартири триповерхового будинку по вулиці Соборна в обласному центрі. За словами свідків, дитину евакуювали одразу після того, як побачили задимлення. Пожежники прибули на місце події швидко, хлопчик не постраждав, на відміну від балкону, де, ймовірно, і сталося займання. Коли приїхала наша знімальна група, вогонь погасили. Попередні рятувальники називають причиною пожежі необережне поводження з вогнем. Остаточний висновок зробить спеціальна комиссия. Соседи вызвали, балкон первым начал гореть. Ну, быстро все приехали, быстро все сделали. Внутри еще был ребенок. Ребенка достали, дверь выломали. Видимо, человек особого склада. Горели домашні речі на балконі. Причину я не знаю. Ну, судя по всьому, то, що там була дитина, може, необережне поводження дитини з вогнем.